Отже, перед нами відомий захисник Лумівського лісу Валентина Аксьонова. Скажіть, будь ласка, от як це так сталося? Завдяки чому і кому от перемога сьогоднішня відбулася? Я думаю, завдяки в першу чергу прецеденту, тому що ця колегія суддів вже виносила абсолютно ідентичне рішення стосовно генерального плану міста Тетії. Селища Тетії. І наші адвокати провели колосальну роботу і все-таки знайшли, що вже є такий прецедент в практиці винесення ухвал цими суддями, цією ж колегією. Додали його до матеріалів справи. І, звичайно, це зіграло дуже важливу роль. Плюс я вважаю, що вирішальним все-таки була громадська позиція. Те, що громада прийшла на суд, не полінувалася, покинула свою роботу, покинула своїх дітей, приїхали на суд. Просто три вулиці тотально приїхали, майже кожна хата. І це, звичайно, судді побачили. Побачили, що за цим документом стоять реальні люди. За цим документом стоїть наше повітря, стоїть ліс, якому ми виросли, який ми любимо. І ми так просто не здамося. І я думаю, що це зіграло вирішальну роль. Ну, звичайно. Справа в тому, що сьогодні ми побачили незвичайну акцію. Зазвичай мало місцевих мешканців, активістів виходить на захист зелених зон від забудов. Тут щось було сьогодні неймовірне. А як так сталося, що відбулася така от організованість? Ми не спостерігаємо в інших куточках Києва і області таку організованість, а тут от ми бачимо таку згуртованість громади. Завдяки кому? Вам? Кому це дякувати за це? Я думаю, що треба дякувати все-таки тому, що ми живемо в селі. Тобто у вас така от община, громада? Да. Ми живемо забор в забор, ми переглянули за паркан, спитали сусідку, все добре? Все добре. Там все в тебе, там тебе ніхто не ображає, ніхто не ображає. І коли ми почули, що в нас в лісі падають дерева, всі покинули граблі, це була весна, ми садили якраз картоплю, ми покинули все і побігли в ліс. А на жаль, спільне горе нас об'єднало. Так, але ж наскільки нам відомо, більша частина лісу все-таки втрачена. Так, вона була не більша, рівно половина. Рівно половина. Так, а от тоді місцеві мешканці не були такі організовані? Ні. Ні. Знаєте, тобто чому? Щось відбулося, правда? Я думаю, що все-таки відбулося, в першу чергу, підросло нове покоління, і Революція Гідності зіграла свою роль. О. Тому що перші дерева, які були зрубані, це були кочмівські часи. І наші батьки знали, що зараз прийде ОМОН і просто всіх розкидає. Вони боялися, вони не розуміли. Люди, вийшовши з Радянського Союзу, вони взагалі не знали, що таке гласність, що як боротися за свої права. Куди йти? Куди бігти? Які документи? Нічого не знають. А зараз, звичайно, по-перше, відкрито багато реєстрів. Ми маємо можливість зайти на кадастрову карту, подивитися, що робиться. Ми навчилися завдяки Революції Гідності організовуватися і добиватися своїх прав. І тиснути громадою на органи місцевого самоврядування. Ми тільки з цього літа завдяки величезним зборам, які ми зібрали, отримали генеральний план. Через місяць ми вже були в суді. Ми не могли його отримати. В Кучмівській Україні отримати генеральний план, та взагалі забудьте. Люди змінилися. І підросли їхні діти. Це все-таки часткова відповідь на те, що дав Майдан. Ми втрачаємо страх для нашої громади, безумовно. Наша громада активно, я пам'ятаю, мені було тоді 14 років, коли у 2004 році був перший Майдан. Я пам'ятаю, як наша громада виносила стіл посеред перехрестя оранжевих символіців оранжеві, збирались прямо, пекли жінки пирожки і звідти їхали. Як свято якесь. Потім я пам'ятаю Майдан вже 13-го року. 14-го я тоді була в декретній відпустці. Я пам'ятаю, як наша громада вся поїхала на Майдан. І вони знали це. І вони тоді вирубали перші дерева в лісі. Ми кидали все, їхали з Майдану і билися тут за ліс. Але ж ми розуміли, що тут дерева, там люди. І більшість нас лишилась на Майдані, ми тоді не змогли відстояти, і тоді нас поставили забор. Вони скористалися Майданом і поставили на забор, паркан. Але у нас тоді щось змінилося. Особливо от в молоді, я вважаю. Тому що ми побачили, що разом можна чогось добитися. По одному нічого не вийде. Тільки разом.
Вони бояться цього, вони бояться нашого об'єднання. Наша голова сільради робить все для того, щоб громада не об'єднувалась. У нас навіть місце Майдану для збору громади забудували, щоб громада не спілкувалася, не збиралася. Ми збирались на стадіоні, його зробили приватним і закрили. У нас був Майдан такий, який був підготовлений для цього. Він забудував його житловим комплексом. Він робиться для того, щоб розсварити мешканців ЖК і приватного сектору. Все, щоб на роз'єднання. Але завдяки соціальним мережам, завдяки роботі пропагандистській, листівкам, постійним зборам, постійній комунікації, ми об'єднуємося. І як би вони не старалися, а ми об'єднуємося. А що ви скажете щодо цієї такої жалюгідної акції, коли сьогодні забудовник привів таку от кубку високодухотворених облич? Я навіть серед них бачила представників Служби безпеки забудовника. У нього величезна армія, яка називається Building Development Security. Банда. Банда, яку, до речі, наша сільрада нещодавно легалізувала в громадське формування. По охороні громадського порядку. Так, щоб нас тушити, нас. Ми порушуємо громадський порядок. І я бачила їх, що вони в цивільному, там, серед бабусь, які там стояли. Відео, дуже цікаво. Ви бачили інвесторів-пенсіонерів? Звідки у пенсіонера гроші на квартиру? Там не тільки пенсіонери, там просто були маргінали. Ну, це я очікувала цього, я це знала, але якщо чесно, я вам скажу відверто, слабенько, дуже слабенько. Тиск на вас особисто чинився, чиниться? Звичайно, звичайно, постійно. Ми вже живемо в цьому режимі. Фізичні впливи, наскільки мені відомо. Погрози. Отруїли мою собаку, виставили мою хату на продаж без мого відома. Наші місцеві журналістки спалили машину. Потім на десь вересні місяці голова сільради звернув, в серпні місяці голова сільради звернувся у відділок наш місцевий Святошинський щодо порушення кримінального провадження, об'єднав всіх активістів в одну групу і назвав нас організованим злочинним угруповуванням, що ми, мовляв, погрожуємо йому і працівникам сільради. Проте нас порушили кримінальне провадження, вже прокуратуру визивали, що завгодно. Одного активіста взагалі хотіли посадити в СІЗО. Ну, але ми відстояли його. Тобто все робиться для того, щоб нас якось затушити. Розкидали листівки по всьому селу, розклеїли плакати, в яких ми показані як терористи, що ми будемо там терор робити всім мешканцям села і таке інше. Газета комунальна регулярно виходить, які пишуться пасквілі про те, що ми хочемо там, ми рекетири, ми там рейдери і таке інше. Наймають армії ботів, які в Фейсбуці працюють. Але в першу чергу, звичайно, громадське формування себе дуже цікаво поводить на наших акціях. Б'є наших жінок, наносить їм синці, травми різні, кидає камні в них. Ну то нормально. Да? Як ви захищаєтесь від цього? Як ми захищаємося? Ми нікого не б'ємо. Ми в правовому полі воюємо. Пишемо, порушуємо кримінальні провадження проти них. Ми порушили проти сільради цілу низку кримінальних проваджень. Зараз, до речі, зайнялися цією Building Development Security, цим зайнялися, і громадським формуванням ми займемося. Я наголошую, що вони можуть бути варварами, яничарами, ордою, яким загоном вони можуть бути. А ми будемо громадянами. Ми не будемо протистояти їм фізично, ми будемо протистояти їм в правовому полі. Може, тоді нарешті ця держава стане правовою. Ви ж розумієте прекрасно, що це тільки, що це не остаточна перемога. Ні, звичайно. Попереду. Це тільки початок. Да. Це тільки перший. Нові процеси. Це тільки початок. Генеральний план – це основоположний документ, так. Але, на жаль, ліс уже роздерибанений на ділянки. Ми по кожній ділянці ведемо окремий судовий процес. Це колосальна робота, в нас працює велика кількість адвокатів, волонтерів. Просто наші мешканці не сплять, не їдять, допомагають, чи можуть, тому що ліс роздерибанили, і нам доводиться працювати окремо по кожній ділянці, в неї кожна своя історія. Загально по всьому лісі ми порушили кримінальне провадження в обласній прокуратурі стосовно переведення лісів першої категорії в категорію зелених насаджень. Сільрада каже, це не цей ліс. Але ми будемо доводити, що це цей ліс. Ми будемо доводити, що наш ліс був лісом, тому що ми це знаємо, як ніхто, бо ми виросли там. Досі живий лісник, який його садив і за ним доглядав. Тому розказувати, що це сама сійка, або ще гірше, казати, що дерев взагалі не існує, як землевпорядник Олена Савченко зазначила в своїй довідці при виділенні ділянки Кодебському Олексію, одного шматка лісу, він сам собі голова наш виділив. Зелених насаджень виявлено не було. На той момент там було 700 дерев.
якісь правові наслідки має? Так, звичайно, порушено кримінальне провадження по цьому факту. Ну, поки що йде слідство. Добре, що ви можете на кінець я хочу сказати взагалі до всіх киян, до всіх не киян, до всіх захисників природи, якось надихнути їх на подальші свої перемоги? Я хочу сказати, що головне не бути байдужим, тому що небайдужість, вона так просто звичайно не приходить. Поки тебе не клюне півень в одне місце, так. Не кожен є таким свідомим. Але навіть якщо на вашій вулиці щось сталося, є такі і на нашій вулиці, які закрили ворота і не виходять. Відкривайте свої ворота, виходьте. Все вийде, все вийде. Треба разом боротися. Треба боротися, треба, тому що вони вилізуть на голову і звісять ноги. Сьогодні вони вирубують ліси, завтра вони зносять наші хати. Це тільки початок, треба дивитися на перспективу, що буде далі. Треба боротися, все вийде. Отже, громада може все, так? Може. Громада може все. І відкривайте свої ворота, як сказала Валентина. Відкривайте свої ворота. Дякую вам.